Всім привіт! Знову рибалочка, знову Соловгівка. І знову буду намагатися зловити коропа. Водичка вже прогрілася, карась віднаростився, короп починає нароститися. Вже тут два дні хлюпає, треться по кущах. Ну, не знаю, клюне чи не клюне. Це вже діло таке. Зараз быстренько приготовлю прикормочку. Закормлю свої уловисті точки. І буду закидати снасті. Ловить буду опять флетами. Щось в цьому році сподобалося на флет ловити. Ну і що з цього вийде, сам покажу. Так що дивимося, друзі, не перемикаємося. Думаю, буде цікаво. Погнали! Ну це все, що я сьогодні використовував на рибалки на коропа. Прикормочний пелець, конопля, кукурузка дішманська, тигровий горіх, понятно, тартан тут додавав трохи, ліквіда додавав, 100% ліквід. Насадка була кукурузка на деяких удочках, на деяких ставив баланси, на деяких ставив попапи. Коротше, експериментував по повній. У флет забивав всім відомий метод Stick Mix від Intercreel. Забивав я 100% криль. Отакі діла. Прикормку доставляв спочатку фоксами. Ну вони щось мене вже, блядь, підзаїли. Якщо чесно, ламаються. Один сміттюжний. Це зовсім дві рибалки пожив. Новий фокс. Тріснув. Не знаю. Дистанція, робоча дистанція. 70-90 метрів, вони в мене ламаються. Оцей чорт китайський за 50 гривнів живе вже рік. Я його стяжками стягнув, проволокою закрутив, і все, він як чорт літає, блядь, на мітлі, все в нього виходить. Все робив, все працює. Фокс не дешевий, 600 гривнів. З помстою. Отаке говніще. Не знаю, може в мене це так. Ну, вже дві я їх поламав за рік. Не годиться. Або я щось неправильно роблю, або такі ракетки. Так що вибирайте. Сама краща тема. Корабель. Завіз, закинув. Не треба нічого. Не ліпить, не чудить. Отакі справи. Ох, і вкусняшки виходять. Зараз будемо пробувати закидати. Так, погнали. Рибку підкормили. Так, такі, так. Отлично. Просто отлично. Хух, тихо, тихо. Так. Налаштовуємо свінгера.
Отпускаем фрикцион. Пам-пам-пам. Все, чекаем клювання. Все заряжено. Час пішов. Фух. Ой, важка риба. І пішла в кущі. В кущі пішла, блядь. Твою ж дивізію. Блядь. По кущам тре. Виходь, будь ласка, з кущів. Блядь. Фух. Виходь звідти, блядь. Блять, одна рибина і та сука, блять. У кущі вперла, йоп твою метя. Вийшов, слава Богу, вийшов з кущів. Блять, риба важезна. Важезна риба. Фух. Перше клювання за сутки. Оце він гуляє. Братан, та куди ти? Та куди ж ти по кущам лупиш? Та що ж ти твориш, а? Та йо-перметра. Фух. Ой, хороший. Опа! Фух, красунчик. Дякую тобі за емоції. Фух, потріпав трохи. Нерви мені. Поводив по кущиках. Але вийшов. Молодець. Пройшло 27 хвилин. Ой, мандра жлупи. Пройшло 27 хвилин. Тихо, тихо, дружок. Так, стопи, ноль. Та тихо, тихо, тихо.
Не нервничай. Ой, ти ж гарний красень. Ти що? Ой, гарний красень. Фух. Оце він. Оце рибинка. Така клюнула рибинка перша. Майже за сутки, ну ще не сутки, ну. Майже вже сутки сижу, чекаю отаку гарну рибу. Прекрасно. Шансів на сход в нього не було. Уліпив конкретно він за нижню губу. Отакий чудовий заліковий красень. Просто прекрасний. Шикардосний. Ну, кілограм 5 в ньому є. Чудово. Так, ну що, не забуваємо продержувати нашу рибку на точці. Треба її підгодовувати. Годуємо сьогодні тигровий горіх. Чорний криль. І кукурузка. Так. Чудово залікова. Зараз ще одну ракетку відправимо і досить. Так. Ось така прикормочка. Тихо-тихо. Що тут уже? О. Ракетки мене вже підзаїбали трохи. Фу, ні, ой. Підзамучили. Ракетки. Ну нічого не зробиш. Китай спасає. Чудово залікло. Зараз будемо закидати наш флет. Погодка трохи змінилася, пішов вітер. Може на зміну погоди почне клювати короб. Так, пройшло 3.20, там 15 хвилин я вовтузився. І все, зробили закид. Обнуляємо. І вперед. Час пішов. Чекаємо плювання.
Выходь, выходь, кустики, выходь. Вот любенький. Пішов, пішов гулять, пішов. Гарна рибка. Гарна. Важка риба. Зараз Вітю можуть спутати. Виходь, виходь сюди. Фу. О, це він. Стой, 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 стой. Ой, хороший. Ой, хороша рибка. Тихо, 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 тихо. Ой, хороший, хороший. Ох, і важкий. Ох, і важкий, друг. Опа. Фу, єсть. Чумаки. О, це він. О, це, друзі, він. Ой, хороший який. Яка гарна риба. Фух. Другі сутки, друга рибина. Важка рибалка, але вона того варта. Три з половиною години стояла водичка. Ой, хороший який. Ой, хороший. Фу. Засікся по класики за нижню губу, все як має бути. От який. Отакий заліковий красень клюнув. Двоє суток я чекав. Друга рибинка у мене. Красотень. Просто. Просто красотень. Влаштуємо обід. Скоро почнеться. Смакота. Ой, смакота на природі, красота. Зараз буде діло. Смачного, Віктор Ігорович. Да, дякую. Зараз ми хімки, яєчок, салка, пилка і будемо рибачити далі. Паровозик вали. Вали. І вже в кущах. Виходь, виходь, виходь.
выходит, хорошие выходят. Фух, там вырвал, опять пошел прям, прям в дерево. Фух. Да, середня. Не, перекидав крайню. Правда. Да. А це влупив на середню. Ото що пікала була. Фух. Хороший, да. Важкий. Що значить, задоблений пивком, да? Чуть-чуть. По 5 капель пивка і... Не. Еле йде. Які апачі можуть бути? Малюка розказує про те апачі, бля. Він каже, ним шокує, а воно прикидь, бля. Куди? Іди сюди. Ну, ти бачиш, куди хоче, туди йде. Ти глянь, що творить. Ну не паразитуйся, а? Тихо. Тихо. Кнопик. Опа, іди сюди. Фух, я так думаю, що це на сьогодні бікфіш. Та яка п'ятерка ведь? Конечно, більше. Ой, це бікфіш. Та ти що? О, та ти що, оце красавчик. Оце він. Така маленька рибинка клюнула. Виходь з нею. Ой. Трохи далі. Та ти що, Вітя? Отуда виходь. Та ти що? Хороший хлопчик. Зараз ми його виведемо. Отак. Трохи підійдемо. Ну такий добротний екземплярчик. Хороший, да. Прекрасний. Кілограм під 8 должен бути. Круто. Должен бути. Круто. От так от вообще чітко. Рукий. Машина. Гарний. Все, друзі, ми відрибачили. Я був 2 ночі, 3 дня. Григорович одну ніч. І два дні. І два дні. Рибки трошки підловили, рибка клювала. У мене вийшлося рибинка в день. Ночі, слава Богу.
ніхто мене не будив. Риба ночі теж спала. Ну були, на жаль, і холості постріли. Були, так, да, трохи мазав я. Може, по незнанки, може, хто на як. Були клювання. Клювань 3-4 в мене було холостих. Ну, а так все хорошо, все отлично, все прекрасно. Погодка радує, порядочок теж радує. Підчищали. Після себе навели порядок. Да, все зібрали. І прям зараз додому. Так що дивимося все, це діло на наше. Ставте лайки. До наступних відосів. Підписуйтесь. І до скорих відосів. Всім пока. Удачі.